Всім привіт! Зараз покажу, як латати залізничну станцію. Нам потрібна зелена карта, синя, два ф'юза, запобіжника. В минулому ролику я показував, як каналізацію латати, там ми взяли синій чіп. Ну от тепер за допомогою того чіпа ми підемо туди по червону картку. Спочатку заходимо сюди, в цю вишку. Знаходимо її, йдемо. Тут один бот. Ну, як завжди, хитрий. Ящик. Більше ботів тут немає в цій вишці, тут він один. Але ще, тут заберемо аптечку чи шприц. Ні, дасть тобі аптечку чи шприц. Бинта дало. Піднімаємося на самий-самий верх. Бота ми вже вбили, вже немає тут. Ящик. Сюди, на балкон. Тут є перемикач. Любуємося красотами. Вмикаємо. І погнали. Тепер отак виходимо в цю дірку. Бачите, не під ступеньки. Тут двері кровом, а дірка така. В цьому домі кімнати, а нам треба туди. В той угол. Сюди. Вон, в ту будівлю, червоненьку. Там два бота. Вон. Там два більш нема, а тут сходи. По-моєму, навіть не два ф'юзи, а один. Помилився. А тепер туди. Це висотне. Велике. Там ще один бот. Thank you.
Вот. Можно пушить. Все, все три горить. Якщо якась з них не горить, якийсь із виключателів вимкнувся з вимикачів. Вмикаємо і вмикаємо цей. Все зелене. Якщо тут із цих трьох лампочок якась червона, треба повертатись. Якийсь з вимикачів вимкнувся. Піднімаємося ще вище. Тут у нас зелена. Ну таке. Не про що. Один ящик не буває, два. От сили, так в основному один. Така, що можна і не заходити. А от тут синя. Вище. А тут кайф. Наліво ящички. Тепер туди. На столі картка червона. І ось ящики. Ми ходимо так само сюди вийшли. Ось ящичок. А тут приїхати треба туди на перерву. Оп. Все. Залутано. І маємо червоний чіп. Сто скрапа і... Купа компонентів непереблених ось. Взагалі скрапа буде тут. Ще купа ціла. Дякую за перегляд.